Ну і дурня. Надіюсь, жителі Переяслава читають щось цікавіше. Тож, ходімо, дізнаємось. Львів, кава, Львів, кохання, кава, щось таке. Це чи кава, кохання, там у нас такі оповіданчика різних авторів. То цікаво було пролистати, вони такі більш молодіжні, але, ну, як сказати, не напрягають, тому що сьогодні, знаєте, вже читали ми про війну там. І про ці проблеми сьогоднішнього життя нашого. Дуже важко і хочеться вже інколи, так і читачі приходять і кажуть, ми хочемо щось таке для душі легеньке. Тому читають в основному зараз жінки більш таку любовно-ніжну літературу. Довженка – оповідання про Другу світову війну. І вони мене вразили, ці оповідання. А вранці я проснула і думала над тим, які ж люди були героїчні, як вони могли собою так жертвувати, українці. І от утром вранці просипаюся і оголошена війна. Оце мене таке співпадіння вразило. Сінді Шелдон. А про що вона? Приключення, кримінал. Читаю «Донька», мабуть. Це всякі такі пригоди дитячі. Ну, а так, для душі, скажімо, давно вже не читаю, в основному пишу якісь тексти наукові, то, ну, колись подобалося читати пригодницькі такі романи різні. Гаррі Поттер. Ага. Те ж саме. Гаррі Поттер. А ваша? Думаю, теж Гаррі Поттер. Саме останню. Мабуть, казки сестри. Ага. Той, що біжить лабіринтом. Я читаю по медицині біоритми. Вот таке у людини. Я інтересуюся біоенергетикою, вот этим всем психологією, вот этим я інтересуюся більше всього. Конституція України. Дякую.